Позачергове засідання. У залі 42 депутати. Сесія Закарпатської обласної ради уповноважена. На порядку денному одне питання. Наша місія в цьому плані – це звернення і дати можливість звернутися нашим територіальним громадам до своїх партнерів, які країн-партнерів, які потім почнуть звертатися до свого керівництва своїх держав. І доносити, наскільки це важливо, прийняти мир, план перемоги Володимира Зеленського і рухатись по ньому. Тому що ми маємо внести свою лепту в те, що робить зараз керівництво держави для того, щоб зупинити агресора. І це саме наша з вами зараз робота, щоб працювати на регіональному рівні із нашими партнерами. Я дуже ціную те, що ви сьогодні приїхали. Від імені громади Закарпаття депутати звернулися до всіх іноземних регіонів партнерів Закарпатської області із проханням підтримати план перемоги, представлений президентом України. Без суперечок рішення приймають одноголосно. На сьогоднішній день ми маємо 26 партнерів регіонів, до яких ми відповідно направляємо відношення з даним зверненням. Але просто направити звернення, воно не працює. Ми плануємо відвідати кожного з цих партнерів, запросити деяких партнерів до нас, тому що це в межах транскордонної співпраці, міжнародної співпраці відбувається на постійній основі, і роз'яснювати їм суть кожного пункту плану перемоги. Мирослав Білецький каже, нині у час війни така згуртованість депутатів вкрай важлива. План перемоги президента – результат клопіткої роботи команди глави держави та міжнародних партнерів. Він вже здобув широку підтримку у світі. Наразі черга громад – довести його до ще більш широкого розголосу. Документ складається з 5 пунктів – геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового. І основна його мета – справедливий мир для України. План перемоги – це 5 пунктів. Це дуже чіткі 5 пунктів. Це перше – це вступ України до НАТО. Це безпека як для України, так і для самого НАТО. Це особиста моя думка, тому що наші хлопці дуже потужні. У них є величезний досвід. Другий пункт – це у нас зброя. Третій пункт – це у нас стримування. Це потенціал не ядерний, але потужний потенціал, який заставить нашого ворога тричі подумати, чи треба йти на Україну, яка має величезний потенціал зброї. Четвертий пункт – це економічний. П'ятий пункт – це у нас післявоєнне відновлення. Завдання на рівні регіонів – донести важливість плану всьому світу. Із закликом підтримати мирний план перемоги народні обранці звернулися до 26 закордонних партнерів Закарпатської обласної ради. Згодом аналогічні звернення направлять своїм партнерам і інші громади області.